Я вважаю, що згідно закону і згідно Конституції обов'язок кожного громадянина захищати свою державу. Що стосується мобілізації на всіх рівнях, ну, можу сказати, навести деякі приклади, які мені особисто відомі. А саме, депутат Шевченківської районної ради від політичної партії «Фронт змін» Андрій Попадюк, третій місяць чи з самого початку мобілізації, один з перших був призваний і сьогодні проходить службу в військах. Це що стосується депутатів. Я не бачу абсолютно різниці між простим хлопчиною і депутатом. Маєш військову спеціальність, можеш захищати батьківщину – вперед. Це стосується будь-якого чиновника, будь-якого депутата і в тому числі мене. Буде прийнято рішення – піду воювати. Що стосується організаційних цих моментів. Другий приклад. Я був вчора у Львові, також з робочим візитом, зараз трошечки детальніше про це розкажу. Там мені стало відомо, що, наприклад, син колишнього міського голови, попереднього міського голови Івано-Франківська, Шкутяка, зараз поранений, знаходиться в госпіталі у Львові. Тобто, наскільки мені відомо, я не знаю, де він зараз перебуває, заступника голови Шевченківської районної ради Ірини Давидюк, чоловік, служить в батальйоні тероборони. Тобто, ну, це питання не стоїть. Воно, знову ж таки, ви знаєте, я ще раз повторю, дуже багато речей накручується спеціально і іноді хотілося б вірити, що люди це роблять не з чиєїсь злої волі. Тому що, ще раз повторюсь, тут сіяти панічні настрої, скандалити, я думаю, що посадовці собі дозволити такого не можуть. Але це одиничний приклад. Ну, оголошено. Оголошена мобілізація. Це питання до військових. Я в першу чергу. Ну, безперечно, да, там завтра на з 60 депутатів міської ради нікого не призвали. Призвали би 10 чоловік, чи 15, чи 20, можливо би громадськість була б більш заспокоєна. Але ці питання не вирішує міський голова, не вирішує міська рада. Це право кожного громадянина. Як тільки ці події почалися ще в Криму, я особисто з'явився в військкомат. Поновив про себе всі дані, контактні, як мене знайти, і виконав певну частину свого обов'язку.